На цих танках росіяни заходили на Сумщину 24 лютого. Нині від них лишилися лише окремі деталі і металобрухт. Кілька десятків ворожих машин військові і цивільні місцеві жителі змогли знищити у перші тижні повномасштабного вторгнення під Лебедином та в навколишніх селах. Цей танк, розповідає водій роти охорони Андрій Кіктенко, підбили в Бішкіні. Стріляли, мабуть, з Савушки і з САО, з 20-300. Стріляла і попала під башню. Башня злетіла, зірвалася цей боєкомплект, хорошо попало, чітко. Хлопці добре робили, знали свою працю, то попадання були хороші, чіткі. На захист міста тоді стали бійці 81-ї бригади, які заїхали в Лебедин напередодні. Частина бригади вирушила зупиняти ворожі колони в бік Сум, а решта залишилася обороняти місто. До нас також повернулася частина пограничників, і пізніше, мабуть, 27-го, і Нацгвардії частина. Тож у нас розмістилась, отак у нас сформувалася, скажімо так, група з військовими, взаємодія. До групи супротиву долучилися добровольці і багато цивільного населення, згадує головний сержант роти охорони Дмитро Жосан. Вже із першого дня почали відстежувати переміщення ворога і як могли нищили техніку окупантів. В 81-й була техніка необхідна, савушки в нас три було ізначально. От, і працювали по ворожим підрозділам, позиціям. Також була співпраця із Генштабом, доповідали, Байрактар працював. Допомагало і те, що росіяни часто переміщувалися старими дорогами, говорить військовий. Старі дороги, весна, природа нам допомогла в цьому. Багато застрявало танків, багато люди при можливості нівечили. Якщо не ошибаю, 8 танків. Передали буквально абсолютно цілих ми на Збройні сили. Із підбитої техніки знімали уцілілі деталі і теж передавали на потреби наших Збройних сил, розповідає староста села Боровеньки Валерій Філоненко. За спиною у чоловіка танк, який росіяни із зломаною турбіною залишили на дорозі за селом. Місцеві, які вже стежили за колоною, встигли познімати із нього запчастини, злили пальне і повісили український прапор. Тоді нам поступив дзвінок, що до нас знову наближається колона. Звідти зняли кулемет, все це було познімано, ми відійшли від цього танка. Коли ворожа перша група ворожої колони виїхала і побачила цей танк з українським прапором. Вони, не думаючи, зразу розстріляли його самостійно. Нам не прийшлося прикладати зусиль для того, щоб його знищити. Росіяни зайшли в село 26 лютого і лишалися в Боровенці до 3 березня. Супротив, кажуть, в той час чинили усі. Великий внесок простих наших громадян, небайдужих, які дзвонили, повідомляли кількість техніки. Хоча це було дуже опасно, скажімо так, які на пузі повзали в поля, даби проінформувати, скільки, куди, що їде. В принципі, вже 25-26 числа ми знали практично любе переміщення техніки, що касалося Лебединського району. Нині уся російська техніка зберігається під відкритим небом. У планах, кажуть військові, створити в Лебедині музей знищеної військової техніки. Дасть Бог, переможемо. Та не дасть Бога, переможемо, то в планах це є, щоб підростаюче покоління розуміло і понімало, які вкладені наші зусилля в здобутті перемоги над ворогом. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини СТС.